На ефірному годиннику 16. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Російська військова ескадра перебуває на рейді навпроти Одеси. На горизонті можна побачити 7 кораблів, які курсують вздовж узбережжя. Проте ближче до суші вони не підпливають. Що стосується сьогоднішньої демонстрації і, я б вірніше сказав, психологічного тиску на одеситів, то це зрозуміло. Це дійсно психологічний тиск. Якихось підготувань, якоїсь підготовки до висадки морського десанта сьогодні ми не бачимо. Тому не хвилюйтеся і не забувайте, що ми знаходимося у стані війни з жорстоким цинічним ворогом. Пріоритетами на переговорах з Росією є завершення війни, реальні гарантії безпеки для країни, суверенітет та відновлення територіальної цілісності. Про це заявив Володимир Зеленський у своєму відеозверненні. Також він підкреслив, що тримає зв'язок з західними партнерами щодо допомоги Україні. Протягом дня говорив з друзями України, президентом Туреччини Ердоганом, прем'єр-міністром Канади Трюдо, подякував за підтримку, домовились про нові кроки заради миру для нашої країни. Вранці, у четвер, виступатиму перед німецьким парламентом. Продовжу боротися за ще більшу підтримку для України, за ще більший тиск на Росію, заради нашої спільної перемоги, заради миру для нас, делегація України говорить з делегацією Росії. І я хочу, щоб мене зараз всі почули. Усі наші громадяни. Громадяни України. Переговори продовжуються. Також Володимир Зеленський виступив перед німецьким Бундестагом. Президент України зазначив, багато різних європейських компаній і досі залишають зв'язки з Росією, яка використовує їх, щоб фінансувати війну проти України. Також Володимир Зеленський подякував європейцям і тим компаніям, які підтримали введення жорстких санкцій проти РФ. За 3 тижні загинули дуже багато українців, тисячі. Окупанти вбили 108 дітей посеред Європи, у нас, у 22-му році. Я звертаюся до вас після чисельних зустрічей, переговорів, заяв і прохань, після кроків на підтримку, які деякі з яких запізніли, після санкцій, яких, очевидно, замало, щоб зупинити цю війну. 9 гуманітарних коридорів з зони бойових дій погодили на сьогодні з Червоним Хрестом. Окрім евакуації, до гарячих точок доправлять продукти, воду та речі найпершої потреби. Тим часом в Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій налагоджують роботу з визволення полонених. Зокрема, і міських голів Іванкова, Дніпрорудного, Щастя та посадовців Скадовська. З міста Маріуполь до міста Запоріжжя. Ми звернулися за погодженням цього маршруту і плануємо відправити автобуси з міста Запоріжжя до Бердянська для збору людей з Маріуполя. Також запустимо по маршруту автоцистерну з пальним для заправки приватних авто. Київська область – з міста Бородянка до Житомира. З села Шевченково – в місто Бровари. Війська РФ продовжують обстрілювати міста України. У Києві ракета влучила у багатоповерхівку, а у Мерефі під Харковом зруйновано школу та будинок культури. У Маріуполі бомбосховище під драматичним театром витримало нічні обстріли. Люди залишилися живими. Детальніше у наступному сюжеті. У Дарницькому районі Києва на багатоповерхівку впали залишки збитої ракети. За даними ДСНС, загорілася квартира на 16-му поверсі. Внаслідок цього загинула одна людина і троє постраждали. Рятувальника вдалося евакуювати 32 особи. У Харківській області ніч також була неспокійна. У Мерефі внаслідок російського обстрілу зруйнована школа та будинок культури. Крім цього, пошкоджені будинки, які розташовані поруч. Ніхто з цивільних не постраждав, але є втрати серед військових. Окупанти продовжують обстрілювати Чернігів. Голова ОДА В'ячеслав Чаус зазначив, що за останню добу загинули 53 людини.
Ворог продовжує системні арт- і авіаобстріли нашого обласного центру, нищить цивільну інфраструктуру. Ми несемо великі втрати. Тільки за вчорашню добу до моргів міста надійшло 53 тіла наших громадян, які загинули, які були вбиті російським агресором. І за кожного з наших громадян ми будемо мстити і вбивати. У Луганській області обстріли тривали усю ніч у Рубіжному, Папасні та Северодонецьку. Окупанти пошкодили щонайменше 27 будинків, заявив голова Луганської ОДА Сергій Гайдай. Учора внаслідок обстрілів окупантами було пошкоджено високовольтну лінію Запорізької АЕС. Через неї здійснюється видача електроенергії. Таким чином, із чотирьох робочою залишилася тільки одна лінія. Тому потужність двох працюючих енергоблоків ЗАЕС зменшена, пояснили у Енергоатомі. Наразі здійснити ремонт лінії неможливо через активні бойові дії. Тим часом у Миколаєві зносять рекламні борди та будки. Усе піде на потреби армії. Борди, які стоять в центрі міста, везде. У нас не вистачає цього швеллера. Ми їх зараз всіх демонтуємо і пустимо на їжі. Вообще это некрасиво в городе борды, они не нужны, засрано все. Как раз время использовать с пользой. Это же касается и будок. Ну то, что раньше говорили «Будкоград», сейчас все эти будки переместятся на передовую линию для того, чтобы солдаты могли греться, там, сидеть, находиться, ну, по крайней мере, дневное время. І гарна новина з Маріуполя. Бомбосховище під драматичним театром, де знаходились понад 1000 мирних містян, витримало вибух. Нардеп Сергій Тарута повідомив, що завали вже почали розбирати, звідти почали виходити живі люди. За інформацією від нардепа Ольги Стефанішиної, вже вдалося врятувати близько 130 жителів. Як повідомляє Генштаб ЗСУ, протягом доби українські війська знищили командний пункт та підрозділи забезпечення 35-ї загальновійськової армії Східного військового округу Збройних сил Російської Федерації. Крім того, за попередню добу знищили два винищувачі-бомбардувальники Су-34, три винищувачі Су-34СМ, три вертольоти та безпілотники оперативно-тактичного рівня. Ворог, не маючи успіху у проведенні наземної операції, продовжує завдавати ракетно-бомбових ударів по інфраструктурі та густонаселених районах українських міст. Російські окупанти продовжують підступно діяти і в інформаційному просторі, здійснюють кібератаки, фізично знищують ретранслятори телевізійних та радіосигналів, продовжують масову інформаційну кампанію з метою дискредитації вищого військово-політичного керівництва України та сил оборони. За даними Офісу Генерального прокурора, через збройну агресію РФ загинули 108 дітей, ще понад 120 поранені. Найбільше постраждало у Київській, Харківській та Чернігівській областях. Єлизавета Мітько, 7 канал. Під час воєнного стану в Україні все ж починається посівний сезон. Аграрії вийшли в поля на весняно-польові роботи. Одещина забезпечена насінням майже на 80% та почала висівати горох та ячмінь. Цього року в області мають засіяти більш ніж 700 тисяч гектарів. У департаменті аграрної політики зазначили, що держава буде підтримувати аграрне виробництво кредитами для підприємств, які обробляють площу не більше ніж 10 тисяч гектарів. Ми маємо воєнний стан, але аграрії згуртовані. Вони вийшли в поля і почали весняно-польові роботи. Тобто посівна культура на сьогодні висівається. Це переважно горох та ячмінь. Ми маємо 750 тисяч гектарів засіяти на Одещині. Ми маємо перші цифри, вже 21 тисяча гектарів на сьогодні засіяна. Тобто аграрії в бодрому настрої, незважаючи ні на що, працюють. Сьогодні впроваджено декілька механізмів для того, щоб вони могли зробити свою діяльність безперервною. Всі питання нестачі палива, насіння, добрив, засоби захисту рослин, вони знаходяться на контролі нашого департаменту, на контролі Міністерства аграрної політики. Сьогодні працює платформа на сайті МінАПК. Аграрії реєструються і залишають там свою потребу по всіх матеріально-технічних цінностях.
Поводитися зі зброєю та надавати першу медичну допомогу вчаться добровольці на курсі молодого бійця. Навчання проходять за трьома напрямами – теорія, загальна бойова підготовка та тактична медицина. Детальніше у наступному сюжеті. Ольга Гвоздецька, ведуча 7-го каналу, вирішила опанувати ази бойової підготовки. Каже, такі вміння ж ніяк не завадять. Коли я бачила дівчат у загонах тероборони і вони ходили вже з зброєю, я розуміла, що я теж хочу ну хоч якось вміти опановувати її, хочу взяти, як тримати, де ціл, як її розташувати до свого тіла, аби себе собі не нашкодити. От тому ну я вважаю, що сьогодні такий проломний момент у житті кожної людини, що вона має, по-перше, вміти захистити себе, по-друге, вміти захистити товаришів, які за твоєю спиною перебувають. Учасниками курсів є люди абсолютно різних вікових категорій, як жінки, так і чоловіки. Ця підготовка не є професійною, проте дозволить розпочати діяльність у добровольчих формуваннях. Категорія, яка прибуває до нас, це, скажімо так, і дорослі, і молоді. В тому числі дівчат дуже багато, які хочуть, і вони, до речі, нас надихають, нас, я маю на увазі, чоловіків. Тому їм щира пошана і повага. В тому числі є хлопці, які не придатні до військової служби за станом здоров'я в воєнний час, які мають, як у нас кажуть, білий квиток, в тому числі. Ми доводимо до них, що вони будуть робити після нашої первинної підготовки. Підготовку здійснюють за трьома напрямками. Перший – це теоретична частина, де учасники вивчають загальні положення з тактичних дій. Другий – загальна військова підготовка, під час якої здійснюється розбір та збір автомата АК, стрільба, вивчаються правила прицілювання, поводження зі зброєю на вогневому рубежі, а також порядок оснащення військовою амуніцією. Третім напрямком є тактична медицина. Добровольці ознайомлюються з засобами надання першої домедичної допомоги, порядком їх користування та правилами евакуації постраждалого. Сьогодні ми проходимо зараз курс до медичної підготовки, тобто як накладувати жгут, як освобождати дихальні путі, протоколи оказання до медичної допомоги в красній зоні, в зоні активних бойових дій, в жовтій зоні, тобто зона, яка вже ну, немножечко пожелтела, да? Тобто от в таких зонах ми, як потенціальні учасники територіальної оборони, зможемо оказувати допомогу домедицинську непосредственно бойцам вооруженных сил, которые получили ранения. Ну, я пришел, наверное, больше, чтобы получить какие-то знания по медицине. Время тяжелое, как бы это надо, помочь семье. У меня там бабушка все-таки в возрасте, хотелось бы это помочь ей. Ну и как бы техника боевого обращения с оружием, это тоже понадобится. Ну, вообще хотелось бы, чтобы оно не понадобилось, это хочется, чтобы осталось просто у меня в голове. Організатори кажуть, на курси щоденно записується велика кількість людей. Єлизавета Мітько, Денис Ларко, 7-й канал.